Членство України в НАТО, а також приєднання до Європейського Союзу повністю відповідає національним інтересам Польщі. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда. Государство это не делает, значит, что-то в этом государстве не так. Він зазначив, що членство України в альянсі відсунуло б східний фланг НАТО від Польщі, тим самим підвищило б її безпеку. По-друге, ми отримуємо в НАТО ще одного потужного, надзвичайного мілітарного партнера, який зараз має величезний військовий досвід. Сьогодні Україна точно має одну з найкращих армій світу і в бойовому сенсі найбільш досвідчену, яка використовує найновіші технології, зокрема безпілотні засоби. Це теж має велике значення і для нашої власної безпеки, наголосив глава польської держави. Розкажіть, будь ласка, як саму цю тему ймовірного протистояння Польщі і Росії сприймають самі поляки? Чи справді всі поділяють точку зору, що загроза серйозна? Ну, те, що загроза серйозна, безумовно, вона, ну, цю загрозу переживає переважна більшість польського населення. За згідно опитувань, до 75% вважають, що Росія загроза. Але сьогодні показалися результати іншого опитування, в які соціологічна фірма робила заміри, а що зроблять поляки у випадку нападу Росії на Польщу. І результати, ну, доволі невтішні для опору Польщі перед російською, імовірною чи потенційною російською агресією. Близько 40% поляків задекларувало, що вони готові покидати свої місця перебування або за кордон, або на безпечні місця. 25% залишиться на своїх місцях перебування, а тільки 15% заявило, що готові зі зброєю в руках протистояти російській агресії. Так що справді президентові, як і всій раді, членам всієї уряду, парламенту, є над чим задуматися, є над чим працювати, бо крім військових планів, треба ще й мобілізувати суспільство, пояснювати йому, в який спосіб треба протистояти Росії, щоб не датись на гібридні загрози, створення гібридних загроз, і так само не було паніки, що Росія ось нас вже загарбає. Пане Мирославе, дозвольте тоді я вас про деталі спитаю. А чи розумієте ви, що впливає на сьогоднішній день на оцю соціологію, про яку ви кажете? Тому що поляки, розуміючи всю небезпеку від Росії, ми ж бачимо, як сильно і активно підтримують Україну. Це проявляється на різному рівні, починаючи від гуманітарної допомоги, озброєння. Все це не могло би бути можливим, якби суспільство польське не підтримувало дії Матеуша Моровецького свого часу, Анджея Дуди і всього польського уряду. Але при тому люди не хочуть воювати. Що це? Просто комфортне життя в Європі, яке, в принципі, за ці роки якось так налаштувало, можливо, суспільство, що воно думає, що тільки армія має воювати? Думаю, що не так. Ці показники на початку російського вторгнення до України були вищими, наскільки я пригадую, десь 30% людей декларувало, що вони готові зброєю в руках протистояти. Але я думаю, що це вплив має, ну, вплив на ці показники, безумовно, має перебіг війни в Україні. Війна продовжується в Україні. Звичайно, є вже розуміння, що це війна і надовго, і люди випрацювали методи, як цю війну освоювати, плюс як цій війні протистояти. А в Польщі дивляться на картинки з телебачення, по телевізору і розуміють, що війна – це не тільки картинки, як на початках, як слоїками, вибачте, бабуся російські дрони збивала, але що це кров, страждання, горе, поранення і смерті. І усвідомлення оцього виливається не в бажання більшої частини людей зброєю в руках протистояти, але щоб від війни просто тікати. Тобто, думаю, тут основне завдання державної влади – це проявити консолідацію, пояснити суспільству, в який спосіб Польща може готуватись до імовірного протистояння з Росією. На зразок того, що відбувається, наприклад, в Балтійських країнах, в тій же Фінляндії чи Швеції.
Тобто кожен має на своєму місці виконати свої завдання, має розуміти своє місце в спротиві, і що держава його не тільки не покине, але буде йому ним відповідно керувати. І це основне в тій хвилині. Тому що, на жаль, під час виборчої кампанії було дуже жорстке внутрішній розкол суспільства і таке дуже жорстке протистояння. А це ніколи не впливає добре на консолідацію народу і на згуртованість його в протистоянні ворогу, навіть потенційному протистоянні. Пане Мирославе, вчора на прес-конференції президент Зеленський заявив про те, що експорт зерна з України є питанням виживання, і це неймовірно важлива для нас історія, але і Польща фінансово втратила від блокування вивезення зерна з України. Чи відчувають в Польщі вже ці втрати, і який подальший перебіг подій можливий, на вашу думку? Ну, це дуже болюча тема і для мене особисто, тому що насправді це блокування в кордону з Україною, яке питання вивезення зерна, це трошки інша справа. Але десь логіка оцих двох дій дуже, дуже схожа. Тобто маємо до діла з невеликою групою людей, яка протестує на кордоні, згідно з різними даними учасників блокування 4 пунктів перепуску польсько-українського кордону є близько там 50-70 чоловік. Ну це з 5 тижнів блокада відбувається, збитки величезні завдаються українській економіці, польській економіці в тому числі, а державна влада не застосовує заходів, які мала б застосувати. І перш за все йдеться про те, щоб ситуація на не тільки у польсько-українському кордоні, але це ж кордон зовнішнього Європейського Союзу, є норми Європейського Союзу, є врешті це східний фланг НАТО, кордон НАТО. І тут купка людей, які керуються проросійською, відверто проросійською партією, блокують при бездіяльності державної влади. Ну цей стан має абсолютно припинитися якомога швидше. Україна на порядку денному під час візиту президента Чехії Петра Павла до Франції. У Парижі Павел провів зустріч зі своїм французьким колегою і Еммануелем Макроном. Лідери обговорили тему наступних кроків європейського розширення та реформ. Водночас підтримка України була однією із ключових тем розмови Макрона та Павла. Обидва президенти наполягали на продовженні допомоги нашій державі. Я ціную домовленості про явну підтримку України, яка вже майже 2 роки стикається із агресією путінської Росії. Франція та Чехія усвідомлюють важливість продовження підтримки для України. Особливо зараз, коли ми бачимо великі ризики, пов'язані з успіхом росіян. Я думаю, що ми можемо досягти спільного пошуку очікуваної фінансової підтримки для України на рівні Європейського Союзу.